Вітаю вас, я автор і ведуча Наталя Поляниця. З приємністю запрошую під абажур телеглядачів і радіослухачів. Моя сьогоднішня гостя переконана у тому, що все на світі має інший бік. Вона дуже цікавиться містикою, міфами, потайбічними світами, різними дивними істотами. Вона створює цей свій світ, але цей світ має своє таке правдиве підґрунтя. Вона казкарка. Свої книжки вона називає «Моя коронована родина», а своїх читачів називає «Книга люди». Сьогодні у мене в гостях найпопулярніша авторка у жанрі українського фентезі Дара Корній. Дара Корній – справжнє ім'я Мирослава Замойська, українська письменниця, яка працює в жанрі фентезі. Народилась 20 вересня 1970 року в селі Сикунь Старовижівського району Волинської області. Середню школу закінчила в селі Княже Сокальського району Львівської області. Вищу освіту отримала на журналістсько-редакторському відділенні Українського поліграфічного інституту у Львові. Авторка 16 книг. Перший роман «Гонехмарник» був опублікований у 2010 році і отримав третю премію літературного конкурсу «Коронація слова». Другий твір письменниці «Тому що ти є» став вибором видавця в 2011-му, а роман «Зворотній бік світла» – вибором видавця 2012 року в «Коронації слова». Дара Корній живе у Львові, працювала у Львівській національній академії мистецтв, захоплюється дохристиянською міфологією, проукраїнськими віруваннями, етнографією. Одружена, має двох дітей та онучку. Вечір добрий, Дар. Доброго вечора. Рада бачити вас у Хмельницькому. Ну, взаємно. Я не можу одразу не запитати за вишиванку, чесне слово. Я їх побачила, в мене мову відняло. Чия вишиванка взагалі? Це борщівська вишиванка, яка доволі така цікава, знаєте, старовина, сорочці 150 років. Мені 150? Подарували. Чого собі? Це подарунок? Так, я відчуваю цю енергію, цю енергетику правдиву. І це як панцир. Вбираєш її і розумієш, що ти захищена. Ти захищена? Так. Від усього негативу? Абсолютно. Так? Так. Не запитала саме початку Мирослава запитували, казати до вас, чи Дара казати до вас? Як вам зручно? Як ви відчуваєте, так і кажіть. Дара буду казати. Добре. Так? А наскільки важливо для читача знати те, що, наприклад, це є псевдонім, так? Чи це не важливо? Це не важливо. Більшість читачів мене називають Дара. Для мене це природньо. От я відгукуюся. А в родині? А в родині, так, я Мирослава. Для усіх. Тобто для читачів ви є Дарою? Так, це таке читацьке життя, яке я стараюся не дуже плутати із реальним, сімейним, родинним життям. Тобто це два життя, які йдуть паралельно? Так, звичайно. Можна так сказати, так? Добре, тоді пояснимо, чому Дара, чому Корній, з'єднано два жіночих початки. Та. Розказуйте. Ну, все дуже просто, насправді, коли з'явився «Гонехмарник», це далекий це для перша мене. Книжечка, це перша книжечка, яку ви написала для власної донечки. Так, я написала для доньки Даринки. У мене ніколи не було амбіцій письменницьких, я ніколи не хотіла ставати письменницею, але історії я вигадувала завжди. Це я робила легко, це я робила швидко, фантазувала. Ось, і це в голові з'являлося як кіно. І хотіла це з кимось, тим кіном поділитися. Так? І один прекрасний день моя дитина замовила у мене історію для себе, як читачка. Тому що моя дитина захоплювалася Стефані Майєр, сутінки, пам'ятаєте? Це такий був підлітковий вік, так? Так, так, це був підлітковий вік, шалене захоплення, шалена любов до всього такого містичного. Ось, ну, як кожна мама, я старалася свою дитину переконати, що це неправильно, тому що не можна захоплюватися, аж настільки бути одержимою тим вигаданим світом. А вже відчували це одержимість, так? Так, так, так. У нас вся хата була обклеєна тими флеєрами з фільмів. Ось, і я зрозуміла, що я мушу як мама вплинути якимось чином на це, щоб воно далеко не зайшло. На що моя прагматична донька сказала доволі просту річ. Не повчайте маму, можете написати краще, сядьте і напишіть. І це був такий виклик для мене, як для мами. І я сіла і дуже швидко створила для своєї доньки, для одного читача з виховною метою, я створила «Гонехмарник». Тобто ми зупинилися на тому, що Дарина, Дара, тобто це донечка Корній. Це дівоче прізвище моєї мами, отак воно зійшлося і мені сподобалося.
досить коротко, лаконічно. Це, напевно, вимога все ж таки видавців. І видавці сказали, що Мирослава Замойська – це надто пафосно звучить. А мені здається, дуже гарно. Ну, їм не сподобалося, бачите. Тому є. Якась висота. Мені сказали, що якби це ви були автор жіночих романів, таких плаксивих, які пробивають на слезу. Ну, вони мають і право, та, якісь певні умови свої висувати. Але вийшло достатньо цікаво. І з іншого боку, я, знаєте, чому я погодилася відразу? Тому що, чесно говорю, мені було лячно. Лячно, якщо ви вийдете під власним ім'ям? Так, тому що почнуть впізнавати. Ось, почнуть, можливо. А хіба ви не цього хотіли? Ні, абсолютно. Я навіть скажу більше. Я працювала в Академії мистецтв Львівській, в музеї. Самі ви зі Львова? Так. Угу. І на п'ятий рік, напевно, моєї вже письменницької, такої активної досить діяльності, бо що я багато, до мене підійшла пані з сусіднього відділу, принесла гонехмарника і каже, слухай, я купила донечці книжечку, тут Кубіта так на тебе схожа на звороті, там фотографія моя. Вона мене не впізнала, вона подумала, що це моя сестра або якась родичка. А потім дуже ображалася, коли довідалася через декілька років, що Мирослава Замойська і Дара Корній – це одна і та ж сама людина. Угу. От, тому насправді це доволі вигідно і зручно ховатися за псевдо. Тому що коли ти в товаристві із незнайомими людьми, знаючи, що ти письменник, вони починають приховувати всю правду про себе. Не є такими відвертими. А коли вони сприймають тебе, начебто така, як усі, то вони абсолютно вільно розповідають якісь свої історії, які ви собі потім занотовуєте. Звичайно, так. Підступно. Подивитися, слухайте програму «Під абажуром». Дара Корній сьогодні письменниця у мене у студії. Ми продовжуємо розмову. А знаєте, мені звичайно впало в око, коли я читала ваш пост в Фейсбуці, коли ви написали: «Їду улюблене місто Хмельницький, містичне і чарівне». В чому містика у нашому місті? Ну, направду, інколи місця і міста відкриваються для тебе через людей. Ось, начебто приїжджаєш у місто, нічого особливого, так, ходиш вуличками, така, як усі, будинки, люди, а знайомишся з людьми і розумієш, що ти про місто абсолютно нічого не знаєш, тому що аура міста – це його люди, мешканці, які тут живуть. Тобто ви говорите про ту добру містику, яка є у місті, добру через місто. Людей? Так, звісно. І я розумію, що щоразу до вас повертаючись, я відкрию для себе щось нове. І воно обов'язково з'явиться на сторінках моїх книг. І недаремно я, бачите, я такий автор, який використовує кожну поїздку з професійною метою. Минулого разу, коли я була у вас, приїжджала з презентацією, тоді ще чарівних істот перших не було. Мені розповіли про духа щастя, чарівну істоту, яка може до вас, до вашої хати, до вашої оселі, до вас в життя привести щастя. І описали навіть певний ритуал. Я була настільки захоплена, вражена. Саме тут в Хмельницькому? Так, в Хмельницькому я це почула. Не в себе на Волині, де народилася. Не у Львові такому містичному і чарівному. І тепер ця істота є на сторінках цієї книжки. Ну, давайте я вас привітаю тепер з виходом вашої чергової книги, вашої такої дитини, яку ви плекали і дуже чекали. Це вже друга книга з серії «Чарівні істоти українського міфу». Але це вже йде «Домашні духи». Так? Тобто такий підрозділ того всього, це вже друга книжечка. Що тут такого особливого і про які домашні духи ви говорите? Зараз от ви згадали вже щастя. Хоча не ж він домашній. Ну, насправді, ця задумка не нова, тому що це серійна, ви розумієте, що це серія книг буде. Ми так сподіваємося з видавцем, що це буде серія. Перша книга – це «Духи природи». Ось те, що наші предки бачили у деревах, в траві, в воді, в повітрі, в порах року. Це те, чого навчав вас ваш дідусь. Так, це все живе, воно має душу. Ось. І не тільки мають душу природа, так? Наші предки вірили, що має душу і ваша хата, яку ви побудували. В ній також живуть оці живі духи, чарівні істоти, які оберігають, застерігають, які вас попереджають доволі часто. І усі вони увійшли в цю частину, другу частину.
буде, звичайно, і третя частина. Я так сподіваюся, що буде четверта частина. Ну, назвіть нам буквально декілька отих домашніх духів. Ну, то, звичайно, що домовик. Угу. Якщо у вас в хаті є кіт, то, можливо, і є домовик. Тому що домовик дружить з котом. І якщо ваш котик інколи там грається сам собою, вам здається, що він дивно поводиться, нічого подібного. Це він грається з домовиком. Так, так. Ось, у них там свої стосунки, свої взаємини. Ось, і годуючи добре свого котика, ви підгодовуєте домовичка. Так, угу. Та, добре, хто ще? От кого ми не знаємо, бо домовик, власне кажучи, будь-хто знає, так? Так. От, якщо скажеш, там, як ти гадаєш, от домовика. Звичайно, що українська теперішня хата не та, що була колись. Наприклад, така істота, як пічник. Вже нереально, правда, щоб у нас жив пічник. Ось, чи жив жарок. Жарок – це добрий дух вогню, який мешкає у печі. Ось. Ну, можливо, правда? Якщо ви цього уявити. Про це пишете, значить, ви щиро в це вірите? Чи це все ж таки казковий? Коли пишу, то вірю тоді. Тому що... А у вас в домі є домовики? Є якісь домашні духи? Звичайно. Оцей тонкий світ, він існує, якщо ви уважно придивитеся, то ви почнете його бачити. По нашій вірі нам дається. Так. Якщо ви в це вірите, то ви це починаєте бачити. А якщо вам це не потрібно, то ви не звертаєте на такі речі увагу. Ми не розуміємо, що світ за вікном також існує, що він не тільки у вікні. Тут недаремно намальоване вікно на цій обкладинці. Виходимо звідти. Так, ми маємо вийти з хати і пізнати набагато більше, ніж ми бачимо в себе в квартирі чи в своїй домівці. Я розмовляю зараз з Дарою і бачу, наскільки вона дійсно не схожа на більшість нас. Вона дійсно якийсь свій світ, і вона намагається його відтворити у своїх книгах. А я зараз тримаю в руках якісь такі певні, мені важко сказати, відкриточки, що це таке, зараз Дара мені пояснить, тому що вона з цим прийшла. Що це? Це листівки, які доповнюють чарівні істоти українського міфу. Давай ось, покажете. І вони прив'язані у нас до друїдського календаря, це до природи, звичайно ж, і ви можете себе знайти. А хто ви за друїда? Я липа. Так, я дерево липа, і тут кожен себе може знайти, віднайти і порівняти свої відчуття, чи це дерево близьке до тебе. Ось. І навіть я вам скажу більше, якщо ви будете знати, хто ви, за друїдським гороскопом, бачите, то ви можете, коли вам важко, коли ви хворієте, просто піти до свого дерева, так, притулитися до нього, обняти його, попросити допомоги. Ось. Ну, не знаю, чи допоможе, але не зашкодить точно, 100%. Добре, давайте ми з вами ще продовжимо. Ви зараз прийшли також з книжечкою, яка з'явилася цього року. Так. Це книжечка «Місяцівна». Угу. Та, давайте ще трохи про неї більше розкажемо і презентуємо у програмі «Фітопажура». Ну так, це також містика. Але це інша містика, це інший вид містики. Ви вже сьогодні згадували про гонехмарника, так, про дводушників. Тут продовжується тема дводушника, але якщо дводушник гонехмарнику досить такий добрий, який йде на перемовини з людьми, з ним можна домовитися, то дводушник, про якого йдеться у місяцівні, геть інший. Він підступний, він діє хитро, його завдання – влізти в тебе, і ця особа не знає навіть, не здогадується, що в ній хтось живе. І потрібно сказати, що ця тема така, так знаєте, зненацька на мене звалилася, і з ким я тільки не спілкувалася і не радилася щодо цієї книжки, щодо цієї теми. Це були люди-екзорцисти, які займаються професійно такими речами. Це, звичайно, були психотерапевти, тому що медицина офіційно не визнає такого феномена, як одержимість. Так? І потрібно було провести цю лінію, чи перейти її, чи не перейти її, яким чином рухатися, я сама не знала, як будуть розвиватися події в цьому з моєю героїною. Починаєте, так, але до чого дойду, побачимо. Ось. І надзвичайно цікаво було працювати навіть про
роботу над своїм романом, можна написати окрему історію. Історію психлікарень, хто туди потрапляє, які там пацієнти, тому що спілкувалася ви з пацієнтами. Ви все це вивчаєте окремо? Так, звичайно, звичайно. Ось, тому це потрібно, можна сказати, перевірити на собі. Якщо у мене є, наприклад, сцена, що моя головна героїня йде вночі на цвинтар в Сокалі, це районний центр на Львівщині, то я йду разом зі своєю героїною. Я о 12-й годині йду на цвинтар. Я мушу залізти в ту крипту, перевірити на собі її емоції, щоб потім ці емоції описати на сторінках книжки. Ось так. Так, те ж саме стосується будь-якого місця, будь-якої локації. Чи це в'язниця, чи це озеро Синовир, чи це гора Говерла. Ти мусиш туди залізти, щоб передати на собі ці відчуття. Що я вам казала, не така, як всі, це точно. Ага. Продовжимо далі так. Нашу розмову. Цікава постать у вас в житті, яка дала вам дійсно якийсь поштовх у той світ міфів, у той світ природи. Це ваш дідусь, ви про нього згадуєте в різних інтерв'ю. Декілька слів, що зараз згадалося найперше? Знаєте, коли думаєш і згадуєш дитинство, то розумієш, що в дитинстві все було набагато реальніше, ніж в реальному житті, так? Тому що зараз це казка, легенда, вигадка. А тоді це було життя. Справжнє. Просто там у всьому віриш. Віриш, так. Відкритими очима все, що відбувається, ти цьому віриш. І ти знаєш, що через дорогу від тебе живе травниця, яка лікує травами, і ти товаришуєш. Це та знахарка, про яку ви теж згадували, і теж в якійсь книжці вона. Так, в зворотньому боці вона є, це бабуся Мальви. І її оця внутрішня філософія не нашкодь. Навіть якщо ти маєш дар, тобі дається при народженні дар, ти можеш лікувати травами. Ти перебрав цей дар від бабусі, але якщо ти не маєш таланту, то нічого знання нічого не варті без таланту. Ти можеш знати, але не вміти. Ось. Їй передалося це. І в якийсь момент вона мені розповідала, я відчула себе Богом, вершителем. Вона відчула себе Богом. І коли до мене прийшла дівчинка, вона так розповідає, 15 років робити аборт. Я зрозуміла, гляну, що на неї, що я не маю права, тому що це дитя має народитися. А я зухвало подумала, та я можу, чому ні? І вона допомогла цій дівчинці. І в неї було забрано, вона не мала дітей. Вона стала бездітна після цього. Тобто спокута певна, так? Так. Мені було тоді 14 років, коли вона мені розповіла цю історію. Оця така, знаєте, філософія давня, древня, яка входить в тебе з дитинства, вливається. І ти розумієш, що наш народ зовсім не такий примітивний, як нам його показують. Він не тільки хлібороб, він філософ. Він глибокий філософ, який відкидає всі байки, що тобі на роду написано пройти цією дорогою, що є доля, і ти приречений її виконати. Нічого подібного. Ви в долю не вірите? Ні. І наші предки не вірили. Кажуть, долю конем не об'їдеш. Якщо ти маєш в собі мужність, силу, то ти долю можеш змінити. От, і в цій книжці про це йдеться. Є дух істота доля і є дух істота недоля. Одне можна втратити добру долю і отримати недолю за певні свої вчинки. Це не обов'язково прокляття з попередніх поколінь. Ти можеш спокутувати, але можеш ти ту спокуту відбути і привести своє життя добру долю. Це тобі дається, це тобі дозволяється. Цього мене вчив мій дідусь. І воно так, знаєте, легко лягло на цей матеріал, який я збираю. І я зрозуміла, що я можу про це написати. Дійсно, все з дитинства, правильно? Все з дитинства, те, що в нас входило в дитинстві, воно потім дає якісь певні плоди, вже так. Виростає певний досвід і тому потрібно пізнання. Своїх дітей наповнювати з малецтва казками, добрими казками, де добро перемагає. Якщо ти запрограмуєш дитину на перемогу добра, то дитина доброю і виросте. Знаєте, я хочу показати нашим глядачам, бо я бачила вже цю книгу, як вона оформлена. Це щось особливе. І щось таке, що одразу хочеться це побачити і гортати, а потім вже до цього повернутися. Тому що вона зроблена ніби начебто це такий старовинний стародрук. Та. Тобто самі листки дуже цікаво оформлені, самі сторінки книги.
І так само, що, в принципі, привертає увагу, це малюнки. Вони, не дивлячись на те, що це істоти такі, які нам не знайомі, але вони мають дуже позитивний вигляд. Вони мають якусь певну добру енергетику. От будь-кого, ми тут от, зараз ще знайду, можливо, якісь малюночки, то будь-хто дійсно має. Це свідомо, знову ж таки. Свідомо зроблено. Ну, подивіться, ну, я зараз скажу, який називається хлівник. Так. Який ж він, це він живе в хліву, там, де ви тримаєте худібку, де ваші дідусі, бабусі тримають худобу. Так? І він головний у хліві, він відповідає за порядок в цьому господарстві. Має бути все в порядку. Він смішний. До прикладу, тут у нас і добрий, відгонь, в принципі, вони всі добрі. Відогонь – це те, що ми зараз називаємо ангел-охоронець. Тоді так, наші предки вірили у таку чарівну істоту, яка оберігала ваш сон. А чим вас приваблює лісова пісня Лесі Українки? Магією. Це магія, це волинська магія. І якщо ви приїдете на Волинь, ви зрозумієте, що тільки там могла народитися лісова пісня. І Дара Корні. Можна і так сказати. Можна, можна. Можна. Тому що, направду, цей міф, він настільки живий. Я вже не один раз розповідала, що це, що ви називаєте магією, воно мене переслідує з малецтва. Ось, коли в 5 років я з дідусем йшла через болото на Полісі, так, і побігла за метеликом чи за квіточкою, я вже зараз не пригадую. А ви ж розумієте, що це там є стежки по болоту, так, і знаючи люди, розуміють, що ходити потрібно тільки по стежках, тому що провалишся пів кроку в бік, і ти туди пішов на дно. Так? Ну, мала дитина 5 років, дідусь каже, йди за мною, не відходь від мене. Ні, я звернула і провалилася в ту твань. Останній момент дідусь мене встиг витягнути за волосся. І звідтам, але коли я туди пірнула, знаєте, це було несподівано, я не встигла очі закрити. Не встигла. Коли я відкрила очі, я зрозуміла, що на мене хтось дивиться, також здивовано, що ти тут робиш, що ти тут забула. Тепер я знаю, що це був волотяник. Серйозно? Так. От. Ну, ось такі історії. Потім один раз я взагалі заблукала в лісі, в Поліському лісі. Я заблукала, пішла з бабусею по гриби. Ну, мене ще теж вразило, що ви завжди у ліса просите дозволу війти. Звичайно, тому що мене один раз я заблукала тоді ж. Знову ж таки, я була не дуже чемною дівчинкою. Зазнаюся, напевно, якби були чимною, ви б потім не стали письменницею. Так. Я пішла, ну, відбилася від гурту, гукала, ніхто мене не чує, не ніхто мене не озивається. І починає сутеніти, я розумію, що я заблукала. І раптом переді мною з'являється дівчина в довгому платі, в білому, і пальчиком показує, що йде за мною. Мені було дуже дивно, що вона до мене не оберталася спиною. Вона манила, але манила, і вона мене вивела з лісу. Ось. Я не знаю, хто це був. Була це мавка, чи був це хтось із села. Ну, але потім дитяча... вони зустрічалися. Ні, не зустрічалися, але дитяча фантазія нафантазувала дуже багато, і бабуся мені сказала, що це була мавка. І вона допомагає. Хто є першим читачем вашим взагалі? Кому мій ви... чоловік. Так. Йому довіряєте? Так, я йому довіряю, він читає, він мене критикує, але я дуже вредний автор, я не завжди слухаю цю критику. Так. І, звичайно, що я даю завжди читати свої тексти фахівцям. Чому варто читати книги Дари Корні? Що отримає той читач, який читає ваші книги? І що загубить той, хто не читає ваші книги? Важко відповідати на такі запитання. Я стараюся не повчати в своїх книжках. Я стараюся, тому що читач не дурний, не глупий, так? Він сам зробить вірні висновки. Потрібно розповісти так історію, щоб ті висновки самі собою напрошувалися. Не чини комусь поганого, тому що сам рано чи пізно прийдеш до цього поганого, воно повернеться. Якщо робиш добро, то те добро вертається до тебе. Якісь такі прості істини, про які ми говоримо з вами в житті, але якщо вони підтверджені якоюсь історією, екшеном, пригодою, навіть фентезі, загорнуті в блискучу обгортку фентезі, абсолютно реальні історії, взяті з нашого сьогодення, з наших буднів. Як каже мій один персонаж з моєї книжки, що насправді людська природа не змінюється, змінюються тільки декорації.
а людина лишається такою, якою вона була тисячу років тому по своїй суті. І це правда. Всі чесноти і всі ті негативні риси, які були в людини, воно так. Всі релігії вчать одному і тому ж самому. Добру. Несуть світло в світ. Так? Те, що ми, люди, вміємо спотворювати ті чи інші вчення, це вже наша така людська природа. Ви молитеся на образи чи на сонце? І на образи, і на сонце. Це моя релігія. Я вам дуже дякую за зустріч. Мені, принаймні, було цікаво. Гадаю, що нашим телеглядачам, радіослухачам також, тому що вони, хто вас читає, побачили ще ті ваші людські якості, які є. Хто не читає, гадаю, що зацікавився, тому що ви живете у дуже цікавому світі. Дякую. Дякую вам дуже. Дякую. Дякую. Ну, дякую нашим глядачам і радіослухачам. Це була програма «Під абажуром». З вами була Наталя Поляниця. Зазвичай я вам кажу, побачимося і почуємося.